Мета фестивалю рестораторів – популяризація закладів громадського харчування, ну і, звичайно, створення Хмельницькому туристичного іміджу. Перший фестиваль це дуже великий крок для міста Хмельницького в плані тому, щоб споживачі отримали довіру від ресторанів, щоб вони розуміли, що ми розвиваємося, що ми працюємо задля них, задля задоволення їхнього смаку. І в місті це перше, це організовує гільдія поварів Хмельниччини, в яку нас запросили як експертів. Ми були на першому з'їзді, ми поспілкувалися і прийшли до такого, що потрібно робити такі заходи. Ми надіємося, що вони будуть регулярні, більш масштабніші, і все-таки гость буде більше відвідувати ресторани. Фестиваль припав до душі і організаторам, і гостям свята. На камеру зізнаються, це справді калейдоскоп смаку, як української традиційної кухні, так і відкриття нових чи давно забутих страв. Торт з крапивою з сиром дуже понравился, прямо тает во рту. Я думала, що він как-то солений, він оказался дуже приємного такого, ну, в общем, як настоящий торт. І необычный такой вкус, приятный, тает во рту, нежный, мне очень понравился. І таких відкриттів на фестивалі хмельницьких ресторанів було чимало. Люди повинні знати, ну, в общем-то, асортимент. Вони дійсно бояться іноді зайти в ресторан і спробувати якісь блюда. А так вони будуть знати і бачити, що там дають, і довіряти. І, в общем-то, ну, по всьому випадку, довір'я між ресторанами і простими людьми. Організатори заходу сподіваються, що фестиваль стане традиційним. Прийшла ідея, що менше сидіти треба в кабінетах, а виходити до людей і пропагувати нашу кухню українську, і в тому числі подільську. У нас багато смачних страв на Поділлі, і про це треба говорити. А як говорити, як не виходити на площадь і давати людям попробувати? Тетяна Ворожцова, Максим Захарченко для інформаційного випуску.